Я вважаю, що ідентичність це слово досить таке вже розтиражоване, і воно дуже скоро втратить свій сенс, але очевидно, що нам треба це робити, шукати. Але головна річ ідентичності – це розуміння, що твоє і що таке твоя приналежність. І вочевидь, якщо ми поїдемо в Німеччину, ми будемо слухати німецьку мову, ми будемо дивитись, як люди одягнуті, як вони себе ведуть в повсякденному житті, і ми будемо дивитись на те, що вони їдять. Це означає, що ось ці речі, вони формують ідентичність або формують ось так коріння будь-якого народу, будь-якої нації. Неважливо, це багато людей чи мало. Така головна річ. І вочевидь, що в Україні ідентичність вже сформована. Це 100% річ. Але треба зрозуміти, що ж таке наша ідентичність, і чим ми відрізняємося від інших, для того, щоб зрозуміти, що тільки наше і нічиє інше. І якраз борщ є 100% маркером і найголовнішим флагманом на рівні з мовою, на рівні з православною церквою. Це є 100% рівноправні камінці нашої стабільності і те, чим ми відрізняємося від будь-яких людей у світі. Нам треба розуміти, що інформаційний фронт російського впливу на Україну, він є у всіх маленьких сферах. І так співпало, що коли ти гуглиш борщ, ти гуглиш його російською мовою. Навіть якщо ти хочеш українську загуглити, ти цього зробити не можеш. А коли ти гуглиш російською, так як у Вікіпедію російську заходять більше людей, бо більше росіян, то виходить, що першим борщ видає російська Вікіпедія. Вони створили цілу інформаційну пропаганду і дуже круто зробили. Там вони вказують про так званий пояс, борщовий пояс, що люди там від Китаю до Америки їдять борщ, в чому вопрос. І вони створили цей борщівник як ідею знищення самого слова і багато таких моментів. Після того, як я почав процес захищення борщу, це визвало у багатьох людей протест, але у багатьох людей це визвало бажання допомогти. І українців ще одна з їхніх крута ідентичність або крута річ, яку відрізняє нас від усіх людей в світі, що ми об'єднуємось лише проти якоїсь проблеми. Це в нас на раз-два. У нас це з'явилося завдяки там величезному етапам, коли на нас нападали постійно. І коли люди побачили, що треба допомогти, один історик, доцент, я не пам'ятаю прізвище, Чернігівського університету, зробив, він доцент історичних наук, і він зробив нарешті офіційне дослідження, бо до цього не було, були записи, були якісь інформаційні елементи, але такого дослідження не було. І він зробив дослідження, про яке він написав 6 листопада, він його показав світові. І це означає, що перші спогади про борщ, які є на даний момент, вони датуються 15-м сторіччям. Один німецький мандрівник їхав зі Львову до Москви, лишився в Києві заночувати. Він просто вів свій щоденник і він лишився на Борщагівці. Борщагівка – це була раніше така річка в тому місці, де зараз Борщагівка. І він спитав, а звідки назва Борщагівки? Йому сказали, що тут раніше на цьому місці, де він лишився, був базар, де продавали багато борщу. Але він сам пише, що я не вірю цим історіям, тому що в Києві так багато їдять борщу, що їм нема сенсу продавати на базарі його. І це означає, що він записав ці спогади. І одна російська мовна історикиня просто перевела це все ще в 2003 році. А він вивчив документи, і зараз ми маємо офіційний документ про перший спогад про борщ і про те, що його в Україні вже там в 15 сторіччі їли дуже багато. Потім він зробив дослідження, кажучи про те, що він відкрив реєстр козаків і побачив, що в українському козацтві на той час були прізвища борщ, борщ, борщ. Це означає, що для того, щоб прізвище борщ стало прізвище, треба 200-300 років. Тому ми можемо допустити, що офіційно десь 1500 років борщ є в Україні. І це все офіційні дані, це вже не просто придумана історія. І все. І цього вистачає для того, щоб вже ми могли юридично офіційно говорити, що він наш, якщо перший спогад про борщ був у нас. Це навіть не говорячи про метафізику, це дуже важлива річ. Ну і де війна за борщ в тому числі, насправді, я не люблю цю фразу використовувати, але це інформаційний супротив. Він
Він більше, я його започаткував для не як для війни, а і супротив Росії, а для того, щоб сформувати всередині в себе, всередині України думку про те, що ми, українці, як сироти, в яких немає батьків, ми не розуміємо, хто наші рідні. І я захотів зробити так, щоб кожен українець почав вірити в свій борщ і почав вірити в те, що ми всі різні, але їмо різний, але все ж таки той самий борщ. Якщо я когось не люблю, добре, я ненавиджу людину, корупціонер, погана, все, але він приходить додому і їсть борщ. І ми з ним є одним народом, яким би ця людина не була. І це є дуже важлива ментальна річ. А вже якщо ми самі всередині країни зрозуміємо, що борщ – це наш, нам не потрібно буде ні з ким воювати, тому що це буде 100% наша сильна ідея. Просто так зараз сталося, лише для того, на будь-яку ідею Росія відразу відповідає супротивом. І у них величезна пропаганда працює, тому це так, це очікувано. Борщ офіційно зараз став українським. 1500 років він не був українським офіційно. Ми його включили до культурної нематеріальної спадщини в Україні. Це перший важливочезний крок для саморозуміння, для того, щоб подати його далі до ЮНЕСКО. Чекаємо 1.5 роки, і там його мають визнати українським. Якщо російська пропаганда, гроші і політика в це все не вплететься, то в цілому ми переможемо, бо всі документи у нас є прям все, що треба, щоб перемогти. Це буде мати значення приблизно ось таке. Чия піца Маргарита? Італійська. Чиє шампанське? Французьке. Чий борщ? Український. Коли ви приїжджаєте в Словенію або в Словакію, в магазин заходите, бачите борщ, це російський суп, ти відразу розумієш, що це неправда. Ти можеш, якщо навіть захочеш, подавати до суду і перемагати будеш дуже легко, тому що вже юридично він буде затверджений за Україною, і це буде юридична колізія. Але головна ідея в тому, що ми самі для себе зрозуміли, що він наш. Так само існує неаполітанська піца. Люди, які мешкають в Неаполі, вони знають, що це їхня піца, і вона там була винайдена. І вони це зареєстрували. Вони цим пишаються, цим живуть. У них є, вони просто тепер більш стали повноцінні. І це дуже важливий юридичний момент. Далі Росія буде говорити, та це все неправда. Ми скажемо, говоріть, що хочете. Подивіться в ЮНЕСКО. Списочку. Там сказано борщ український. Ви можете створювати будь-що. Вже створили московський борщ. Я позавчора бачив, готують московський борщ. Кемон, це як українська піца або український болоньєз. Що? В США був 2 роки назад, був прецедент. Один молодий чоловік побачив цю несправедливість, подав до суду і переміг до суду. Він змусив перейменувати в меню ресторану назву борщ російський суп на борщ український. А так як в Америці прецедентне право, то тепер, коли ми через рік, через 2 почнемо процедуру ось таких юридичних позовів до цих різних місць по всьому світу українці будуть це робити, то в Америці можна буде дуже легко, можна перемагати, тому що там буде в 2 кроки. Якщо вже таке було, то, вочевидь, тут нема про що говорити. Не існує одного універсального рецепту борщу, тому що навіть перший офіційний рецепт борщу, який ми знаходимо в Харківській губернії в 17 сторіччі, це, ми вже розуміємо, що навіть перший спогад був на 200 років раніше, і тому не можна це знайти. Можна лише здогадуватись, що спочатку це був буряк, трішки сквашений, з водою відварений, це, мабуть, те, що було, і більше, мабуть, нічого не було, бо там були інші продукти, інші інгредієнти. Зараз борщ не має навіть регіональності борщу. Ми зараз вважаємо, що є полтавський борщ, є гуцульський борщ, є карпатський борщ, є одеський борщ, але це все зовсім неправильно. Під час дослідження я чітко зрозумів, що борщ є сімейний рецепт або родинний. І це навіть в селі, у родинах є 20 рецептів борщу. Тому ми можемо уявити, що якщо одна людина поєднується з іншою людиною, вони створюють, у них у кожного є свій рецепт борщу, 100%. Вони поєднуються в одну родину і створюють свій рецепт. І це дуже правильно зрозуміла річ. Тому зараз нам треба вимірювати кількість борщів і рецептів сім'ями. Якщо ми уявимо, що в Україні 3 мільйони сімей, це я так допустив, я не дивився дані соціологічні, то ми можемо сказати, що на сьогоднішній день є 3 мільйони рецептів. І вони будуть всі трішечки, але відрізнятися. А якщо ми поговоримо про те, скільки було родин і сімей під час історії України, то я думаю, що рецептів борщу без перебільшення там 5-10 мільйонів. І це можна так говорити, тому що десь додається капуста, десь навіть якщо 2 ідентичних рецепти, то обов'язково один буряк нарізає, хтось нарізає, а хтось його натирає. А навіть якщо хтось додає томатну пасту, а хтось без неї, хтось додає болгарський перець, хтось додає баклажани, хтось готує на ребрах, хтось на свинині. Це геометрична прогресія. І я ніколи не зустрічав під час своїх досліджень, це я ще не зрозумів, 2 однакових борщі, наче одне й те саме. Але
тотально якісь важливі моменти, які робляться по-іншому. Ми затвердили не просто рецепт борщу, а рецепт, а культуру споживання борщу. Це означає, що це в нас є ціла культура, що це для нас настільки важливо, що це не просто поїсти. Ми не можемо назвати це супом, це борщ. І хоча по факту це суп, так? Але ти говориш суп, в мене аж самого, який це суп? Протести, хоча ви розумієте, це суп, так? Ми зареєстрували ось цю річ. А як бути з рецептами, і все ж таки хотілося б від чогось відтовкуватись? У мене є родилася прекрасна ідея. Я буду зараз організовувати деяку річ для того, щоб по принципу, як у Франції. У Франції кожного року проводиться чемпіонат, а такий тендер на багет, який будуть поставляти до президента Франції. І якась буланжері, якась компанія перемагає, і цілий рік поставляє спеціальний тільки багет за цим рецептом. Я пропоную, щоб була комісія, яка назначала на кожен рік якийсь рецепт борщу офіційним. Наприклад, борщ з білими грибами, з капустою, з моркою. У 2021 році ось цей борщ цього року. А наступного року у нас буде інший рецепт борщу. І це буде так круто, тому що будуть люди жити навколо цього, сперечатися, давати свої ідеї. І якщо якийсь борщ, наприклад, полтавський борщ сім'ї Ханенків, ну я уявно кажу, перемагає, то мені було б цікаво його скуштувати. Я б за тим рецептом готував. І це вже ціла зовсім інша ідеологія. Тому я думаю, що ми з рецептами поступимо саме так. Найдивніших борщів безліч. І навіть той музей, який відкрився, це суперкрутий крок. Зробила його Олена Щербань. Це класно, коли чому у нас не було музею борщу? Це ж круто. Тепер в неї є на кожен день. Там можна знайти мільярди різних борщів. Ну, мабуть, найдивніше це були з кров'ю кабана, мабуть, найдивніше це були з медом, з бортницьким диким медом, які дикі бджоли роблять, і його лише він раз на рік збирається. Це дуже така важка процедура. Мені було дивно їсти борщ на відварі буряків. Я ніколи такого не робив. Я полюбив і зараз роблю в ресторані борщ з буряковим квасом. Це те, що точно повинно бути. Закарпатті додавали ліквар, це варення переварене. В деяких місцях готували борщ, просто готують овочевий, але на великому вогні роблять таку круту засмажку. Хтось робить, додає аджику, хтось сквашує томати для кислого смаку, хтось додає курячі шкварки, хтось додає там навіть серця індичок. Є просто... борщ, я думаю, що навіть через декілька років з'явиться борщ з авокадо. Бо те, що у людини є в холодильнику, ти готуєш основу, а потім додаєш якісь елементи. Основи нема завжди однакові. В цьому і магія, що правило борщу – це правильно збалансувати буряк. Буряк – це є основа. Чи ти його засмажуєш, чи ти його запікаєш, чи ти його натираєш, чи ти його нарізаєш, чи ти готуєш фреш і додаєш. Головне, щоб був ось цей буряковий насичений смак з кислинкою трішки, яку досягається завдяки різним там або томатам, або оцту. І за допомогою баланс кислинки і баланс солоденького. Тому ти отримуєш по факту наваристий буряк з кисло-солодким смаком. А всі інші елементи – це вже просто гра навколо цього серця борщу. Кулінарія – це поле змагань, але якраз змагаються дуже часто ті країни, які ще не змогли стати, не сформували себе досить сильно. І вони через їжу намагаються доказати комусь щось. Так само і ми зараз, у нас такий етап, нам треба це показати світові, що ми як країна існуємо, що у нас є своя кухня. І це абсолютно нормальні процеси. Але лаваш вже затверджений, і подали 5 країн відразу, і вони домовилися. Хумус там також ще йде різні моменти. Але у нас зовсім інша історія. Тому що зараз борщ у нас виходить як соціальним інструментом. І якщо ми зможемо через борщ зрозуміти, що ми єдині, то просто уявіть, що такого кейсу ще в світі не було, коли може їжа об'єднати націю. І чому б не спробувати, чому б не в цей романтизм не повірити і не зробити символом української формування української нації через ту річ, яку ми робимо кожного дня. Бо якщо будемо робити навколо музики, політики, релігії, навіть ви просто задумайте, що не всі релігія не може так сильно об'єднати, бо існують люди, які не вірять, але не існують людей, які не їдять борщ. І борщ має найбільше впливу, навіть чим релігія. Нам треба це просто взяти, описати і це використовувати для формування нації.